qua. Cosa sta là? Che è un strato ciò. Мені там в парку були, та і зараз будуть. Що ти казав? Хлопці, долучайтеся. Да, так, да, так, да, так, да, починай. Ні, ну ми тут, я думаю, не довго. Та ні. Давай. Коротше, давай, я думаю, починай, на обід. Давай, бо нам робота є. Слава Україні! Героям слава! Давай. Ми знаходимося в селі Старий Солотвин на Бердичівщині. Ця вулиця, це є вулиця, названа іменем героя України Атошника, який загинув в 14-му році в російсько-українській війні. А Олександр Сокорчук, він є герой. Я думаю, що неподобством є, коли на цій вулиці буде знаходитися одороба лосифілітика Лініна. Отже, ми бачимо, що ось тут буде розташована, готуємо дошку в пошану саме героя України Олександра Сокорчука. Слава Україні!